Уродженець Луцька, футболіст Анатолій Тимущук, вперше прокоментував війну в Україні і заявив, що поки що не збирається повертатися на батьківщину. Про це він сказав в інтерв'ю. Фанатському руху футбольного клубу Зеніт Тимошчук розповів, що не відчуває різниці між українцями та росіянами, їх менталітетом, а Зеніт його дім, і поки що його там усе влаштовує. А щодо критики у свою адресу за те, що не підтримав Україну після повномасштабного вторгнення Росії, відповів. Люди завжди будуть говорити і погане, і добре. А ті, хто говорить, який я поганий, нехай згадають, скільки матчів я зіграв за збірну України і скільки користі їй приніс. Те, що я мовчу про спеціальну військову операцію, не говорить про те, що я її підтримую або ні.